Їдальня Жденіївської школи порожня. Хоч другий семестр стартував 16 січня, та школярі наразі не харчуються. Але, кажуть, у першому семестрі гарячі обіди давали. Макарони з прикладейками. Дякую. Борщ файний. Пряники. У школі навчається 215 учнів, 77 – початкової ланки. Кухар їдальні каже, того семестру харчувалося 74 учні, а тепер 11 – це діти пільгової категорії. Варимо кожен день їсти. Скільки дітей відмічаємо відсутніх, а хто є, то їсть. Малозабезпечені. Району нам дало, щоб малозабезпечені лише їли і все. У нас харчувалися діти перше-четверте класів десь станом до тепер. Ну, тепер останнім часом не було. Ну, то зв'язано, кажуть, що то може щось, якісь зміни там в районі. Думають над тим питанням, думають, що вирішать це питання, тому що у нас дуже багато дітей доїжджаючих, і їм то тепле харчування дуже потрібне. До працівників їдальні управлінням освіти Воловецької РДА доведено двотижневе меню. Вартість гарячого обіду на одного учня – 6 гривень. Та повноцінного не буде, бо там виходить по маленьких кусочках, але варимо кожен день свіженьке. Грошей мало, але я вважаю, що тепле меню – це не холодні пайки і не ті булочки, якими діти харчуються. Вважаю, що все одно це і тепле. Це і тепла їда, свіжа їда, постійно доставлена. Така ж ситуація і у Підполозянській школі, у якій навчається майже 100 учнів. І не тільки з Підполозя, а й з сусідніх сіл – Верхня Грабівниця та Ялове. Зараз нехай він їсти в столу. Початкові класи у нас ходили, перший семестр харчувалися, а тепер на даний час не харчуються. Тому лише харчуються які сім'ї з малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти-учасники, ну, що батьки є, АТО. Директор школи підтвердила, у першому семестрі харчувалося 46 учнів початкової ланки. Зараз лише пільговики. Ну, поки що питання це не до нас. Можливо, з 1 лютого буде відновлено харчування. Загалом на Воловеччині 12 шкіл 1-3 ступеня, 5 1-2 та 2 початкові, де учні 1-4 класів наразі гарячими обідами не забезпечені. Ми є заложниками ситуації нашого району, оскільки наш район більше, ніж на 90% є дотаційний. У нас 200 мільйонів було прийнято бюджету на 2017 рік. З них 17 мільйонів лише власних доходів, тобто майже більше ніж 90%. В зв'язку з такою ситуацією, коли приймався бюджет, а одною із складових бюджету є заробітні плати, звичайно, що ми проголосували, ми підтримали такий бюджет. Причому фінансовий відділ нам так і пояснив, що 36 або майже 40 мільйонів є ще дефіциту бюджету. Ну, але все рівно ми мусили підтримати бюджет. Звертався до фінансистів, щоб трошки якусь збільшили суму по профінансуванню. Ну, сказали, що от, ну, неможливо, тому що нема що. От вся ситуація. У нас півмільйона було з 1 вересня до 1 січня виділено. Я думаю, що так само піде і на цей навчальний рік. Півмільйона. Стараємося так, щоб, кажуть, наші діти не були хоча б тим обділені, що ми можемо їм гарантувати. Тобто гаряче харчування, 1-4 класи. Рішення про виділення коштів на харчування школярів початкової ланки депутати райради прийматимуть на найближчій сесії. Варто сподіватися, засідання відбудеться найближчим часом і діти почнуть їсти, як і обіцялося, з 1 лютого.